Вітаю, в ефірі Hot News. Огляд останніх гарячих новин дивіться далі у студії Вікторія Ляшевська. Слідчі вивчають бортові самописці. Півсотні життів забрала катастрофа Боїнг 737 у Казані. Затримка на роздоріжжі. До саміту у Вільнюсі залишається ще півтора тижня. Новий президент Грузії офіційно заступив на посаду. Півсотні життів забрала катастрофа Боїнг 737 у Казані, столиці Республіки Татарстан, що входить до складу Росії. Загинули всі, хто був на борту – 44 пасажири і 6 членів екіпажу. Серед жертв також син президента Татарстану. Аварія сталася під час посадки. За деякими даними, лайнеру не вдалося приземлитися з першої спроби. Він пішов на друге коло, зачепив землю і загорівся. Літак здійснював рейс із Москви. За словами пасажирів, які напередодні летіли цим же лайнером, дорогою його сильно трясло і він ледве сів. За даними метеорологічних служб, погодні умови в аеропорту були прийнятними. Тож, як попередні версії катастрофи, розглядають людський фактор або технічну несправність. На місці аварії працюють слідчі, вони почали вивчати дані бортових самописців. До саміту у Вільнюсі залишається ще півтора тижня. Українська опозиція закликала міністрів закордонних справ ЄС зачекати із остаточним рішенням про підписання угоди з Україною. Якщо питання Тимошенко не вирішать найближчим днями, підписання угоди про асоціацію може відкластися на кілька років, кажуть європейські політики. Адже 2014-го в ЄС будуть зайняті виборами до Європарламенту, а 2015-го року Україна обиратиме президента. Ми працюємо над вирішенням проблеми, відбудеться це чи ні, я не знаю, але ми щиро сподіваємося, що так. І це питання важливе не тому, що йдеться про одну людину, а тому, що йдеться про саму сутність правосуддя. Під час візиту до Бельгії минулого тижня російський віце-прем'єр-міністр Дмитро Рогозін вкотре нагадав, які жахливі наслідки для української промисловості може мати підписання угоди. Мовляв, Україні краще бути учасницею Митного союзу з Росією. Деякі російські ЗМІ вже поширюють інформацію, що Україна відмовилась від підписання угоди про асоціацію. Українці, можливо, і прагнуть змін, але просто не знають, як вплинути на ситуацію, каже соціолог Ірина Бакешкіна. Соціологічні дані свідчать, що прагнення населення дійсно відрізняються. Думка старшого покоління українців далі поділяє його приблизно навпіл. Однак молодь все більше підтримує євроінтеграційні прагнення України. 56% молодих людей за інтеграцію з ЄС, 22% за Україну у Митному Союзі. Питання в тому, чи запитають їх, чи відчують українці відповідальність за свій вибір і чи матимуть його. Жаль, не лише молодь, а взагалі люди такої можливості не бачать. Про це свідчить чимало соціологічних даних. Ну, наприклад, люди не бачать механізмів, які дозволяють їх впливати на рішення влади. Єдине, що вони бачать, це вибори. Ну і частково мітинги і демонстрації, але їхня роль для людей знижується, тому що вони бачать, що це теж навряд чи можливо. Якщо ми візьмемо молодь до 30 років, то в цій віковій генерації всі налаштовані на Захід, переважно налаштовані на Захід. З різним рахунком, абсолютно на Заході, переважно на Сході, але тут молодь якраз відрізняється, менш відрізняється між собою, молодь різних регіонів і більш відрізняється від інших вікових генерацій. Новий президент Грузії Георгій Маргвелашвілі офіційно заступив на посаду. Інавгурація пройшла скромно, підкреслюють організатори. Скільки коштували урочистості, не кажуть. Церемонія тривала 45 хвилин. На ній були присутні делегації з 40 країн. Представників Росії на Заході не було, оскільки між двома країнами розірвано дипломатичні відносини.
Новий глава держави матиме набагато менше повноважень, ніж його попередник. Він не визначатиме зовнішню та внутрішню політику країни. Адже Грузія повністю перейшла до парламентської форми правління. А за таких умов центральною політичною фігурою буде прем'єр-міністр. На аварійній АЕС «Фукусіма-1» розпочали вилучення ядерного палива з 4-го реактора. У цьому енергоблоці залишилось найбільше відпрацьованих паливних стрижнів. Їх виймають з басейну, де вони зберігалися, потім відправляють у спеціальний контейнер, стійкий до землетрусів та цунамі. Контейнер буде зберігатись на території АЕС. Експерти кажуть, що це небезпечна і ризикована операція. Вилучення всього відпрацьованого палива з Фукусіми планують завершити до кінця 2015 року. Уранові стрижні знаходяться у циліндрах довжиною 4 метри. Існує небезпека, що деякі з них були пошкоджені внаслідок аварії 2011 року. Тим часом компанія-оператор АЕС оголосила про скорочення тисячі співробітників. Компанія повинна скоротити витрати, аби отримати урядову допомогу та позики на ліквідацію наслідків аварії. Кабінет міністрів України відмовив у праві на розробку Одеського газового родовища російської компанії «Лукойл». Своє рішення в Кабміні мотивують тим, що «Лукойл» не вкладав гроші в облаштування родовищ на шельфі Чорного моря. Тому замість нього їх розробкою займуться італійська «Енні» та французька «Електри де Франс». Запаси газу на Одеському родовищі на цій ділянці оцінюють в 21 мільярд кубометрів. Хакери групи «Анонімус» стверджують, що зламали сервер української митниці та виклали в інтернет важливу документацію відомства. Йдеться про програмне забезпечення Одеської митниці і транспортування товарів до регіонів Дунаю та Чорного моря. Хакери пишуть, що серед цих документів є папери, які вказують на незаконні операції з нафтою та газом, корупційні схеми і хабарі. Все це група «Анонімус» виклала на своєму сайті. Проте фахівці не радять їх скачувати, бо вони можуть бути небезпечними для комп'ютерів. Одеська обласна прокуратура зацікавилась штрафмайданчиками. Відомство почало перевірку законності роботи штрафмайданчиків для зберігання тимчасово затриманих транспортних засобів. Про це повідомляє прес-служба прокуратури. В ході перевірки буде дана правова оцінка діяльності Державтоінспекції при використанні даних земельних ділянок та стягнення коштів за зберігання транспортних засобів на них. Нагадаю, що прокуратура також перевіряє ДАІ на законність видачі громадянам водійських прав. Як повідомляє міське управління міліції, за хабар у розмірі 1600 гривень затримана співробітника виконавчої служби. Він вимагав і отримав незаконні гроші від одесита за зняття з розшуку та арешту його автомобіля. Посадовця затримали, розпочато кримінальне провадження. В Одеській області неможливо відбудувати 54 будинки, які серйозно постраждали в результаті злив, що обрушились на регіон у вересні. Про це заявив заступник губернатора Валерій Матковський. Він зазначив, що 54 будинки потрібно зносити і будувати нові, а ще 124 повністю перебудувати. На це з державного бюджету виділено 8 мільйонів гривень. Крім цього, всі 17 мільйонів фінансової допомоги постраждалим вже надійшли на їх рахунки. Програма розвитку соціальної інфраструктури Одеси до 2016 року значно змінилась. Загальний обсяг фінансування зменшився, на деякі статті витрат в 2016 році планується витратити в 10 разів менше, ніж у 2015-му. Програма була затверджена облрадою ще у грудні 2012 року. Переголосували програму на останній сесії обласної ради. В результаті загальний обсяг фінансування зменшився на півмільярда гривень. Зокрема, цього року фінансування виявилось меншим від запланованого на 700 мільйонів. Це були всі новини на цю годину. Нагадую, що наступного часу новий випуск Hot News. Більше інформації можна знайти на сайтах odesaregionnews.ua та mediaholdingsto.com. Слідкуємо за подіями разом.